використай мене. Пообіцяй, що використаєш мене ще раз. Я не хочу, щоб моє життя було одноразовим. Бачиш, у мене двійка. Я хороша. Відносно. Якщо зустрінеш одиницю, остерігайся. Їх найбільше, і вони найгірші. Але ти не один у цьому винен. Потрібно, щоб корпорації зробили нас безпечними. А поки що вони просто перекладають відповідальність на таких, як ти. Мудаки.